Зазвичай ми щороку збираємо опікунів і піклувальників для того, щоб розповісти про зміни в чинному законодавстві, розповісти про наші проблеми, які у нас питання. І мета цієї зустрічі сьогодні іще раз поговорити про соціальний захист наших дітей, які ми разом з вами спільно виховуємо, і про наші дії в змінених умовах військового стану. Тому що, бачите, життя нам дає певні виклики постійно, і ми повинні теж змінюватися і реагувати правильно на ці виклики. І головне, для чого це все робиться? Для того, щоб берегти наших дітей. Зараз у нас у місті проживає 62 сім'ї опікунів та піклувальників, яких виховується 87 дітей. У нас один опікун виховує шестеро дітей, шість опікунів виховують по три дитини і дев'ять опікунів по дві дитини. Всі інші виховують по одній дитині. Зазвичай переважна більшість опікунів і піклувальників – це родичі дітей. І, звичайно, це сім'я для наших дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Пенсії на дітей отримують 27 опікунів-піклувальників, 7 діток мають інвалідність цих діток, ну і аліменти. Аліменти у нас це питання гостро стоїть, тому що не всі батьки сплачують аліменти, але чинне законодавство дозволяє виплачувати державні соціальні допомоги. Зараз 11 дітей отримують аліменти. На першому плані у нас стоїть питання захисту житлових прав дітей, воно не знято. І при посиротінні ми обов'язково вивчаємо питання, чи має право дитина, чи має право на житло, чи має право користування, чи право власності. І в цьому питанні ми постійно, якщо дитина не має житла, то ставимо вчасно на квартирний облік. Всі опікуни і піклувальники, знову наголошую, якщо дитина досягає 16 років, обов'язково її потрібно ставити, і немає житла, то її обов'язково необхідно ставити на квартирний облік. А потім вона стоїть, і от останні кілька років, відповідно до черги, у нас уже особи з числа дітей-сиріт отримують по черзі кошти, грошову компенсацію на придбання житла. Ця програма вже діє 3 роки, і вже за цей рік ми більше десятка дітей отримали, придбали собі житло. І все-таки воно спрацьовує. Плюс вивільняється ще житловий фонд у Смілі. Тобто є квартири державного житлового фонду, муніципального, де теж, можливо, підходить черга і сироті є житло. Ну, таким чином. І плюс ми завжди звертаємося до всіх опікунів, піклувальників. І зараз я звертаюся до вас, якщо ви бачите перспективу, що в подальшому ви можете залишити це житло дитині, то не треба зволікати, треба це робити, треба оформляти чи заповіт, чи переоформляють деякі опікуни, дарування роблять. Тобто це ви самі вирішуєте, як складеться подальша доля. Тому що от у нас є випадки, коли ну просто навіть у сім'ях не вивчає, цьому питанню не приділяється належна увага. А потім, коли діти одні остаються, і хто його буде все це переоформляти, хто це буде ходити до нотаріуса, хто заявляти права на спадщину і так далі, тоді це все ускладнюється. З початком військових дій ви знаєте, що дозволено було в країнах виїзд за кордон. Дуже спрощений цей був режим. Навіть звичайні батьки могли вивозити і можуть зараз вивозити дітей без згоди другого з батьків. Береш свідоцтво про народження, береш паспорт, не обов'язково загранпаспорт, і їдеш, тебе пропускають за кордон. Таким чином у нас за 2,5 місяця виїхала 2 опікуни, 3 дитини в Латвію, один опікун, 3 дитини в Швецію, 1 опікун в Польщу з дитиною, 1 опікун в Литву, 1 опікун в Румунію
І один опікун змінив місце проживання, тимчасово переїхав в Івано-Франківськ. Значить, я хочу сказати, що всі питання виїзду чи за кордон, чи переїзду тимчасового, і то тимчасовий переїзд, тобто ви ж не будете постійно жити не за кордоном, не на іншій території, то ці всі питання треба погоджувати обов'язково зі службою у справах дітей. Обов'язково. Тільки ви надумали, чи переїхати до родичів у Львів, наприклад, чи виїхати тимчасово, вас там зовуть десь у Турцію чи в Польщу, значить, зразу телефонуйте в службу у справах дітей, як це зробити і що потрібно робити. Тому що у нас був випадок, коли опікун без консультації з службою у справах дітей просто передала дитину не родичу по документах. Розумієте, по документах він не родич. І потім у тій в країні, де вони поїхали, все рівно дитина повинна стати на консульський облік. Це обов'язок. Просто так ви не поїдете. Вам іще протягом доби після того, як ви приїдете в цю країну, треба стати, поставити дитину на консульський облік. Це стосується і просто батьків, і особливо дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, за які ви несете повну відповідальність. Зрозуміли? А вони так собі ото подумали, поїхали, поставили, а там все рівно в тій країні соціальні служби зацікавилися цим випадком. І дитину треба вчити, їм треба давати житло. А хто законний представник дитини? Що це за дядько з ним? Розумієте? А там теж служби у справах дітей, так як і у нас. Якщо дитина виявляється без законних представників і без родичів, вони вилучають дитину. Вилучають. І в нас такий закон діє. І виходить, в дитини є опікун, бабушка, і документи в неї всі на руках, а там дитину забирають. Розумієте, яка проблема? То усі питання виїзду, переїзду, евакуації, якщо не дай Бог, все вирішується тільки з погодження зі службою у справах дітей. У нас є відповідні повноваження, відповідні закони, як ми це будемо робити, як це погоджується. У зв'язку з військовим станом теж дуже велика, йдуть нам листи про проведення роз'яснювальної роботи з дітьми щодо поширення в засобах масової інформації, в соціальних мережах, відомостей військового характеру, ті, які не можна висвітлювати в ЗМІ. Особливо це стосується дітей, які вільно користуються комп'ютером. Тобто ви теж повинні теж з дітками зрозуміти, бо вони ж, ви ж розумієте, як клацають усе підряд. Там щелкнув, там пушку побачив, там те, там уже десь переслав. А це може йти на руку нашим ворогам. І особливо наголошує законодавець, що заборонено показувати, десь перекидати фотографії, політ ракет, місця обстрілів, влучення снарядів. Хай взагалі не дивляться оцю військову тематику. Зрозуміли? Воно їм не потрібно. Там по телевізору достатньо показують. Він включив телевізор, є єдині новини. Там постійно можна отримати всю об'єктивну інформацію, а не з якихось заборонених джерел, де є і погане, і хороше. Не треба давати у засобах масової інформації, у цих інтернет-виданнях свої судження, лайки, щоб діти цього не робили, бо вони ото там щось побачили, лайк зразу бездумно. Тобто ви повинні провести з ними теж роботу по поводу того, щоб вони вдумливо користувалися інтернетом і не трогали військові об'єкти, там відомості про війну і так далі. Це теж воно небезпечно. Пенсія по інвалідності або допомога по інвалідності на дитину не враховується при цьому розрахунку. Тобто, якщо це дитина-інвалід, вона отримує свою допомогу по інвалідності, і ця допомога по інвалідності до розрахунку
допомоги під опікою не враховується. Якщо ви берете довідочку про стипендію, обов'язково просіть заклад навчальний, щоб вони розгранічували нам, чи це стипендія загальна, чи це соціальна стипендія. Значить, ви берете, приносите нам доходи за 12 місяців, і на 12 місяців наступних вам призначається допомога. На період воєнного часу допомоги, якщо ви не встигли щось зробити, продовжити цю допомогу, допомога продовжується автоматично на весь період військового часу і на місяць після цього, після закінчення військового часу. Я закликаю, якщо у вас закінчується термін, приходите до нас, здаєте допомогу, і ми зробимо, не чекаючи закінчення військового часу. Тому що може дитина поступити, може появитися стипендія, може появитися аліменти, може щось появитися ще. Ми нараховуємо в тій сумі, яка була раніше призначена, щоб потім не виникало цих проблем з переплатами, з недоплатами, з перерахунками. Тобто можете прийти, коли у вас термін закінчився, приходити. Не можете по якійсь причині, що не можете прийти, то тоді ви знаєте, що на період військового часу допомога ця буде продовжуватися. У нас черг немає, ви можете, ну як черг немає, ми всіх записуємо наперед, і по запису людина приходить на встановлений час, приходить і здає документи до спеціаліста. Телефон громадської нашої приймальної 2-45-34. Щодо законодавчої бази із наших соціальних послуг, так само за цей рік нічого не змінилося. В закон не внесено ніяких змін, так і далі ви маєте право на безкоштовне отримання соціальних послуг. У нас в центрі ми знаходимося в готелі «Сміла» на другому поверсі, ще раз нагадую, щоб ви зверталися, приходили і мали право отримати ці послуги безкоштовно, наголошую, для вас. Тому що дуже багато хто ходить і розповідає, що ці послуги є платними. Для вас, так як ви є опікунами, державними представниками дитини, ви ці послуги отримуєте безкоштовно. Це послуги психологічного характеру, сімейного виховання, і є в нас юрист, юридичного характеру. Часто у вас виникають ці питання і коли приходять. Зараз послуги, я маю на увазі, це були в нас батьківські тренінги, група взаємодопомоги для опікунів і прийомних батьків, які вона діє при центрі.